Сегодня у нас выходные, мы приехали на дачу, на свою фазенду, и уже працюємо. Собачка наша, як завжди, тут нас охороняє. Так, Обік? Рядку вже покупали. Ще нам там залишиться. Багатенько залишиться. Може ще якісь костри, тут якісь гілки попалити треба. Не знаю, чи вийде у нас тут далі. Ось росте полуничка. Оце у нас була шафа, а буде парничок. Ось так. Зараз віднесемо, десь поставимо. Туди земельки трошки. Ну, а зверху буде ще потім зробиться там з форточки рама. І буде все класно. Да, Бобік? Да? Алёся собачка. Папі, отак, да. Да, став, став. Ми там уже розвернемо, якщо що. Отак буде. Де ти його просто подвинеш, не знаю. Так, отак, і туди, далі. Та зараз розберемося, зараз подумаємо. Тут же у нас тропинка ж є. Та це оця поросль. Юра, це ми викопали вчора, посадили оцю таке, а воно... Де, отут? Каже, ні, отам. Ну. А Рома каже, це поросль, ота от сусіди йде. А як вона сюди йде? Ну, як, насіюється семенами. Та ні, семенами воно не може, це ж з дерева. Ну так дерево теж цвіте, семена летять вітром, ось, ось. Отсюда может быть. Ветер дует, семена упали и вырастает. Да, да. Ой, тут еще работа не початый край. Тут не валялся. И высыпаем сюда, а туда трошки. А, я перекину потом. Высыпаю. Ого, богатенько. Вот так. Трохи перекинути сюди і зверху земельки. Буде така утеплена тепличка чи парничок. Так, все, землю викопали, тут туди і насипемо. Отак. Так, ось сюди попіл ще, і добре так перемішати, якусь траву повикидати, перемішати, якісь палички повикидати, і все. Потім доробиться якраз, і буде час посадити сюди розсаду, томати, перчики. Що завгодно. Навіть квіти якісь спробую. Тут кирпичі. Це буде як добриво і як обеззаражування землі.
Потім можна буде ще пару лопаток сюди досипати. Ну що, таке поки що в нас вийшло крісло. Треба ще обшивати. Можна посидіти, трохи відпочити. Так, думали, кришка буде із хвірточок, але у нас ми розібрали одну. Одна зі склом, друга без скла. І там все одно місце залишається, не вистачає двох. Тому натягнемо плівку, зробимо таку раму і туди цей, як воно називається, що поворачується на ньому. Ну, буде відкриватися. Подивимося, що з цього вийде. Поки що робимо. Ну, ось що у нас вийшло. Тут така система витаскується, відкривається. О. Ну, сюди дощечку якусь прикладається. І все, і закривається. Ось така у нас поки що міні-тепличка. Бачиш, як папа зробив. Ось раз. Все, вона закрита.